западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве вот забыли об этом. Мы напомним. Про Польщу Путін думає зовсім по-іншому. Це дуже давній ворог Росії. І не один раз ця імперія розривала цю країну на шматки. І поляків він дійсно вважає своїми ворогами. Тому, коли я бачу на нашому кордоні якихось там польських фермерів, а я не знаю, чи це фермери, чи це хто, які висипають українське зерно на асфальт, які заблокували майже всі прикордонні переходи, по яким йдуть не тільки зерно туди, а ще і зброя, яка досі їде з Європи до нас. І тому саме від цього залежить наша боєздатність. І коли я бачу фермерські трактори, на яких написано «Путін, розберись з Україною», ці люди або корисні ідіоти, або дійсно агенти Москви, тому що Путін вже давно почав розбиратися з Україною. А ось якщо він почне розбиратися з Польщею, а він це планує, і очевидно російські пропагандисти про це заявляють, це буде зовсім не так, як з Україною. Він буде готовий до війни. І йому навіть не треба зараз перемагати Україну. У Росії з Польщею є прямий кордон. Це білоруський кордон. Звичайні поляки можуть бути нерозумними. Звичайні поляки можуть не розуміти, що відбувається. Звичайних поляків можна купити за російські гроші. Але мене дивує позиція польської влади і польських політиків. Вони повинні розуміти, що відбувається. І повинні діяти. Ви знаєте, от скільки у поляків зараз солдат в їхній армії? 160 тисяч. І резерв, який вони можуть собі дозволити, ще 50 тисяч. Максимум, скільки може мобілізувати сьогодні Польща, якщо Росія почне свій новий похід на Варшаву, це 250 тисяч військових. А скільки в армії Росії? В армії Росії сьогодні більше, ніж 2 мільйона бійців. І мобілізація йде постійно. І якщо поляки думають, що всі російські солдати сьогодні на фронті з Україною, то вони помиляються. Після березня Путін знову себе перебере на новий термін президентства. І нічого не завадить йому зробити велику мобілізацію. А у них 25 мільйонів резерву. Тобто така ж армія, як сьогодні в Україні, може бути через декілька місяців на кордоні з Польщею. Я не думаю, що війна з Польщею, про яку мріє Росія і яку обов'язково почне після того, як розбереться з Україною, той самий Путін, як пишуть ці фермери, буде такою ж, як з Україною. У Варшаві російські танки будуть вже через десь 3 тижні максимум. Причому Сувалківський коридор той самий захищають батальйони НАТО. Це ще там десь 20 тисяч максимум вояків, які вирішальні ролі не будуть грати. Я хочу нагадати, що статут НАТО не передбачає по 5 статті 100% втручання всіх членів НАТО, якщо якась країна почне війну. Це добровільний крок. І мені здається, якщо це почнеться, то так, як зараз боїться Європа і весь західний світ Путіна, вони будуть грати в те, що гралися колись, коли Гітлер і Сталін напали на Польщу. Вони війну об'являть, але не будуть так швидко починати битися з росіянами, тому що і в інших європейських країнах, і країнах НАТО, нема достатньо мотивованих солдат, яких зараз має Росія. А Росія дійсно їх зараз має. І це дуже сильний ворог, який протистоїть тільки одна армія в Європі, яка більш-менш схожа по своїм можливостям на російську армію. Це українці. Ви знаєте, прості люди всього цього можуть не знати і не рахувати. От давайте чесно, скільки українців думали, що буде війна і що треба готуватися десь на початку 2000-х? Ні, ми дивилися російське телебачення, багато українців їздили працювати в Росії, небагато, мільйони українців. І дійсно вважали, що можливо це і не найкращий наш сусід, але все ж таки сусід, з яким війни просто не може бути. Але ситуація змінилася. Українці почали розуміти вже після анексії Криму, що треба готуватися до великої війни. Наші політики не дуже це розуміли і не готувалися по-справжньому. Але на 22-й рік українці більш-менш були готові. І тому це врятувало Україну. А чи готові поляки? Є сумніви. Знаєте, я не один раз розповідав, навіть в ефірі, як мені розказали, що Ющенко колись своєму оточенню казав подивитися, що собою символізує в Києві монумент батьківщини мати. Да, це жінка, яка стоїть з мечем і щитом, на якому нещодавно з'явився український герб. Але цікаво, що побудована при Брежневі за радянських часів,
Вона повинна була символізувати героїзм радянського народу, який захищав тоді Київ і Радянський Союз від німецьких агресорів. Але вони наступали з Заходу, а батьківщина-мати дивиться прямісінько на Москву. І Ющенко казав, це символ, що в майбутньому буде війна з Росією. У мене одне питання. Чому він і його оточення не готували Україну до цього? Музеї про Голодомор – так. Але армія була значно більш важлива. А в 2014 року і в 2022 ми підійшли не готовими. Горизонт планування у звичайної людини – один день. Можливо, тиждень, максимум місяць. У політиків горизонт планування повинен бути 10 років, а краще 50. Політик повинен думати про те, що буде через декілька років. І польські політики, мені здається, про це не думають. Бо якщо б вони думали, що Путін прийде і до них, вони б зробили все, щоб отої повної блокади україно-польського кордону не було. Там були б поліцейські, які арештовували усіх цих недолугих фермерів, а мені здається, агентів Москви. І причому назавжди б забули всі історичні протиріччя між поляками і українцями, які ще, звичайно, були з часів Богдана Хмельницького і за часів Другої світової війни. Бо якщо вони цього не зроблять, я впевнений, російські танки дуже швидко опиняться на околицях Варшави. Западні території нинішньої Польщі – це подарок Сталіна полякам. Наші друзі в Варшаві забули об этом. Ми напомнимо. Что касается польских лидеров, то, вероятно, они рассчитывают под натовским зонтиком сформировать некую коалицию.